ранку мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному зичу я. Доброго дня вам, люди, бажаю. Вечором добре, встрічних вітаю. І посміхаються відповідь люди. Добрі слова, бо для кожного любі. На доброті існує світ, із добротою пахне хліб. І мирне небо, в школу йти, це також вияв доброти. І до людей любов свята, це чистота і доброта. Доброта не тільки те, що обіймає добре слово. Це почуття, яке росте зсередини душі. Якщо його не маєш ти, то раниш людяне в людині. Немає вищої святині, ніж чисте сяйво доброти. Даруйте людям ласку і тепло, і не скупіться на слова ласкаві. Щоб добре людям добре скрізь було. Щоб людяність цвіла у кожній справі. Добро здатне творити чудеса. Воно нас вчить вірити і любити. І без нього нам просто не прожити. Давайте будемо вірити і мріяти, і тільки добрі вчинки чинити. Я думаю, добро – це коли люди допомагають не тільки тваринам, вони допомагають та іншим людям, які потребують допомоги. Я вважаю, що добро – це чуйність, допомога, це дати другові пораду, любити одне одного. Я думаю, що доброта – це чуйність, душевне ставлення до людей і прагнення робити добро. Я вважаю, що добро – це коли ми допомагаємо бабусям донести важкі сумки або зробити якесь добре діло, посадити дерево. Я думаю, що добро треба робити не тільки в цей день, а завжди, кожен день, коли в тебе є час на це, і треба допомагати завжди.